Децентралізація – це коли кошти залишаються в районах, в маленьких городах. Вони самостійно витрачаються за потреби людей. Повноваження передалися на місця. Якщо в моєму місті потрібно побудувати лікарню, я не буду випрошувати гроші на будівництво лікарні. В центрі, в нашому власному бюджеті ми знайдемо гроші. Поставити садочок або школу. Зараз якраз створюються ОТГ, які до 2020 року мають вже всі бути створені. Рік, коли я прийшов працювати в уряд, і мене запитували, що таке децентралізація. І ніхто особливо нічого до кінця не розумів, тому що не було результату, щоб можна було побачити, що це. Гройсман Володимир Борисович пропонується на посаду віце-прем'єр-міністра, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Міський голова Вінниці, який на виборах мера міста Вінниці отримав найвищий результат підтримки в Україні і який провів такі реформи місцевого самоврядування в Україні, які повинні бути проведені по всій державі. «331 голос за. Рішення прийнято. Україна має новий уряд. Децентралізувати владу, максимально все віддавати на місце. Треба зробити все для того, щоб ресурси, фінансові інструменти з'явились у територіальних громад. Тобто цим питанням ми будемо сьогодні займатися. Обговорення концепції реформи місцевого самоврядування, реформи, яка назріла в нашій країні останніх декілька особливо років, у нас відбувалася системна централізація влади. Сьогодні прийнято надзвичайно важливе рішення. З точки зору політичного сприйняття урядом України, коаліційним урядом, змін, які необхідно провести в нашій країні для того, щоб ми врешті-решт почали змінювати систему влади, а не обличчя у ній. Нова система влади має спиратися на повноваження, достатні ресурси та відповідальність перед виборцями і державою. Те, що ви побачили, це секрет успіху України. Прошу вас голосувати і прошу підтримати цей важливий законопроект. 265, рішення прийнято. Кошти, які раніше завжди централізувалися в Києві, для того, щоб... Відверто кажучи, не для того, щоб вирішувати проблеми, а для того, щоб монополізувати вплив. Ми децентралізували, ми передали на місця, і вже сьогодні бюджети зросли місцевих громад на 40%. Коли в 2014 році ця наша команда проголосила, ключовим елементом реформ в країні буде децентралізація. Хто сподівався, що ми зайдемо так далеко? Але насправді це була започаткована осмислена стратегія, яка втілилася в одну з найголовніших реформ, які відбулися в нашій державі. Децентралізація, по суті, стала новим магдебурзьким правом для українських місцевих громад. Ми знайшли механізми передачі об'єднаним територіальним громадам всіх земель у власність. І я не пожартував. Це правда. Цю роботу треба розпочати і завершити в 2018 році. За 2018 рік ми передали об'єднаним громадам 1,5 мільйона гектарів землі. Наше завдання сьогодні – розвивати те, що ми вже досягнули. Фундамент збудований. Ми маємо будувати будівлю. Для нас важливий новий етап проведення децентралізації. Захист децентралізації через закріплення
фундаментальних прав Конституції України і продовження необхідних реформ.